У зв'язку з бюджетними скороченнями у США тисячі нелегальних іммігрантів, які перебувають у притулках тимчасового утримання, були відпущені на свободу. У Міністерства внутрішніх справ просто не вистачає грошей на їх утримання. Законодавці тим часом обіцяють уже цього тижня представити у Конгресі проект закону про імміграційну реформу, що може змінити життя мільйонів нелегалів і відкрити їм шлях до громадянства. Про родину з Сальвадору, яка опинилася на життєвому перехресті через дебати щодо імміграції, розповідає Тетяна Ворожко. Пізнім грудневим вечором 2012 року правоохоронці увійшли до будинку Сезара Енрікеса у Чикаго, аби його заарештувати. Його провина полягала в тому, що він не з'явився у пункт призначення для депортації. Наша родина, мої діти пройшли через чимало болю. У мене двоє дітей, вони майже підлітки. У нашому домі було багато смутку того дня. Енрікес провів майже 60 днів у пункті тимчасового утримання нелегальних іммігрантів, чекаючи на депортацію. Вони розбудили нас у другій ночі, наказали нам зібрати речі, оскільки ми залишали приміщення. Але відправили його не до Сальвадору, звідки він родом, а додому в Чикаго, де він повинен чекати на депортацію. Спочатку я не зрозумів, чому вони мене відпустили, але хтось пояснив, через те, що імміграційна служба не має грошей для нашого утримання. Енрікес – один з кількох тисяч нелегальних іммігрантів, які були випущені з пунктів тимчасового утримання через брак грошей. Під час прес-конференції у лютому міністр внутрішніх справ Дженет Наполітано визнала, що секвестр спричинить проблеми для її міністерства. Через секвестр служба імміграції та митниці США буде змушена зменшити час утримання і не зможе забезпечувати 34 тисячі місць, чого вимагає Конгрес. Ми здивовані, що це трапилося через секвестр. Ми вже роками говоримо, що це марна трата грошей. Джошуа Хойт – виконавчий директор коаліції за права іммігрантів та біженців штату Іллінойс. Ми марнуємо багато грошей. Понад 18 мільярдів доларів на рік на ув'язнення іммігрантів, полювання на них, перехоплення їх на кордоні. Хойт говорить, що у разі досягнення двопартійного консенсусу та проведення імміграційної реформи можна буде зекономити мільярди доларів. Уся країна зараз говорить про імміграційну реформу, і багато цих людей зможуть залишитися. Їхні родини не будуть зруйновані без жодної потреби. А Енрікес сподівається, що законодавцям вдасться запровадити реформу ще до дати його депортації. Я звертаюся до президента, аби він припинив депортувати людей та дозволив залишитися усім, хто не є злочинцем. Якщо його змусять залишити США, Енрікес обіцяє, що він повернеться, навіть якщо йому доведеться платити великі гроші так званим койотам – людям, які нелегально переправляють іммігрантів через мексикансько-американський кордон. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».